Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Індії під час виступу Лаврова зал почав відверто реготати, коли почув, що Росія намагається зупинити війну, яку проти неї ведуть. В той же час до російського колеги Сергія Лаврова та закликала припинити війну проти України. Свою позицію вона висловила на зустрічі глав МЗС клубу G20, пише видання Цайт. Бербок наголосила, мовляв, добре, що Лавров перебуває у залі та слухає. За її словами, найсильніші не мають права нападати на своїх маленьких сусідів. Зупиніть цю війну, припиніть порушувати наш міжнародний лад. Припиніть бомбити українські міста та мирних жителів, зупиніть війну. Не через місяць чи рік, а сьогодні, тому що кожна людина, яка втрачає батька, брата, матір, дитину, втрачає цілий світ, звернулася вона до Лаврова. До слова, раніше Бербок заявляла, що Путін не готовий до миру. Що більше його цілі – знищення України, тому не збирається віддавати наказ своїм солдатам вийти із країни. А верховний представник ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель заявив, що побачив невелике покращення у дипломатії з Росією на саміті G20. Про це пише The Guardian. Борель звернув увагу на те, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров залишався в кімнаті, коли західні країни критикували Росію, на відміну від останньої зустрічі міністрів закордонних справ G20 на Балі минулого року, коли він утік. Принаймні цього року він, Лавров, залишився і послухав. «Це невелике покращення, але воно важливе. Я думаю, це краще, ніж нічого», – сказав Борель. Дипломат сказав, що він виступатиме проти будь-яких спроб вигнати Росію з G20, тому що ми маємо продовжувати говорити або принаймні слухати, якщо не говорити. Держсекретар США Ентоні Блінкен мав коротку зустріч з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим на полях зустрічі G20 в Індії. Блінкен заявив Лаврову, що США підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Це була їхня перша зустріч віч-навіч від початку повномасштабної війни в Україні рік тому. Високопосадовець Держдепартаменту сказав, що розмова тривала менше 10 хвилин. Блінкен також сказав Лаврову, що Росія повинна звільнити Пола Вілана, ув'язненого американського громадянина, а також знову приєднатися до договору про контроль над ядерними озброєннями. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!